Dzień dobry, drodzy przyjaciele. Czy lubicie ptaków, które wiosną przylatują z dalekich krajów? Ja bardzo lubię. Lubię słuchać ich piosenek, lubię patrzeć na ich życie. Dlatego wiersz Tadeusza Szlifaka, znanego polskiego poety XX wieku, bardzo mi się podoba. Tadeusz Szlifak mieszkał w Krakowie, a pracował jako aktor w krakowskich teatrach i napisał mnóstwo książek dla dorosłych i dla dzieci. Ja też piszę książki dla dzieci. I dlatego z przyjemnością nie tylko przeczytałam dla Was ten wiersz, ale i przetłumaczyłam go na język rosyjski. Proszę, posłuchajcie. Тадеуш Шлифак, почта в лесі. В Бещадах в лесі, чи дем був дужо, мєщіще пташі, почтовий ужин. Пан Дрозд темпелки прибіє лістом, заждінчо єсту телеграфістом. Он вистукує своїм джобом щілним, де пеше крутке, леч бардзо пілне. Почтовий говом єст лістоноша. Ліщик до пані, подписать проше. Пані Кукулко, почтовка з Бжеска, але теж пані високо мешка. Пан Чижик мату ліст з Вовомінка, певні з вакації, певні од синка, а панна Плішка з високій сосни цей день достає ліщик мівосни. Защ жемба пыта, а цо пан ма для него сумщада, для пана Чнага. Ніц, дорога пані, ніц, ані слова, зато присилки грубо масова. І так розділав говом пщівютки пташі радощі і пташі смутки. Натоміст бочен, званий войтущем, лотнічим почтом займовав туще, доренчав лісти з далеких країв за муж, кче кревні пташку мішкаю. Тільки пінінзи ніхто нікому не приказував. Чому? Відомо, пташкам пінінзи не треба. По цьо лодов не їдзом, до кін не ходзом. Всістко задармо в лєші їх чека. Не брак їм навіть пташего млека. Але повручми до почти пташей. Він скиди рано лісту надаше, то в дню тим самим його отшима пташий адресат лато чи жіма. Длатего верштен шлонц до редакції, вжуцам до скшинки пшипню акаці. Єшлі венц пташик застука дічі до ваших окен, то тераз вечі ліст вам пшиноші експрес з баєчком, ктуром пісавим з моїм цуречком.